Урочисту літургію привів єпископ Одеський і Балтський Української православної церкви Павло. Разом із ним богослужіння провели капелан Одеського гарнізону отець Василь і капелан військової академії отець Степан. У зверненні до військових єпископ наголосив на необхідності збереження територіальної цілісності і єдності України і побажав миру Україні і добробуту усім родинам. День свята Соборності України. Вітаю незалежну нашу державу, наше військо. Бажаю насамперед перемоги над всяким ворогом і супротивником. В нашу державу миру і злагоди. Україна була, є і буде незалежною соборною державою. Літургію завершили молебнем та згадали про загиблих на Донбасі випускників академії. По завершенню дійства владика Павло представив військовослужбовцям нового капелана військової академії отця Володимира.